Найголовніша альма-матер у сфері мистецтва – Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Справжньою гордістю академії є майстерня живопису і храмової культури. Саме тут готують фахівців для художнього оздоблення культових новобудов та реставрації давніх творів сакрального мистецтва. Коли постала Україна в 91-му році, ми зібрались і переробили статут. І якщо академія спочатку називала, що вона базується на принципах соціалістичного реалізму, то ми написали, що наша школа базується на принципах академічної і класичної мистецької школи. З глибоким вивченням форми, перспективи, пласт анатомії, колористики, основ композиції і так далі. Крім того, постало питання, щоб розширити коло майстерень. То мені в голову прийшла така думка, а Микола Андрійович Торженко її підтримав. Він уже був величезним майстром, а був, по суті, асистентом у монументальній майстерні Чеканюка. Прийшла в голову така думка, що відкрити другу майстерню монументального мистецтва і сакральної культури. Бо так сталося, що сакральне мистецтво, майстри, які вміють зробити класичну ікону, при тому справді людина, яка вірить в це, розписати церкву, бо пішло стільки невігластва, пішли відроджуватися церкви, але художників, які б це могли робити професійно, в Центральній Україні взагалі майже не було, на Заході трошки було, але просто це залишилось в зв'язку з тим, що там радянська влада пізніше прийшла. І ми створили цю майстерню. І за 15 років ця майстерня дала такі результати колосальні. Наскільки великий пласт підняв Стороженко Микола Андрійович своїм вмінням, своєю духовністю і та духовність, яку він насаджував в душах цих молодих студентів. При тому він нікого не давив. Хто займався монументальним світським мистецтвом? Будь ласка. Але він і брав лінію сакральну. Обов'язково вивчався іконопис, вивчались монументальні техніки, мозаїки, фрески, з графіто, інших технік, просто панно, великі полотна на біблійні і сакральні теми. І це дало свої результати. Апофеозом стала його робота «Перечуття Логогофи». І це дійсно перечуття самого Стороженка перед цими подіями в Україні. Цей твір ми експонували буквально за півроку до Майдану. А потім ця війна і все. Ця майстерня посіла перше місце, я думаю. І я гордий з того, що я був до того причетний, що ми створили отаке унікальне явище в академії, якого ніколи не було. Ми зараз з вами знаходимося в майстерні храму живопису та культури, яку заснував наш вчитель, професор Микола Андрійович Стороженко в 1994 році. Я думаю, що це найкраща майстерня, яка існує на даний час не тільки в Україні, а й в всьому християнському світі. Коли 17-го року була заснована Українська академія мистецтв, то керував майстернею Михайло Бойчук. Ми знаємо, що саме тут, в Києві, саме в цих стінах нашої будови, він створив всесвітньо відому школу монументалістів, яка дала відлік, по суті, всьому сучасному монументальному мистецтву України і частково радянському мистецтву. Потім досить драматична історія була, тому що в 30-х роках, 40-х не дуже було воно в фаворі, це мистецтво. Була в основному станкова картина, і лише вже післявоєнний період Анатоль Петрицький, він тут керував
майстернею цією стінопису кілька років. Потім знову була перерва, потім Тетяна Нилівна Яблонська прийшла керувати. І в силу теж багатьох обставин її викладацька робота на цій посаді керівника майстерні монументального живопису була недовга. Після цього майстернею керував Вілен Андрійович Чеканюк, відомий український художник, класик. І отут уже якраз 73-го року на роботу в академію прийшов Микола Андрійович Стороженко, який був асистентом цій майстерні і свого роду неформальним лідером, тому що всі знали, ми ще пам'ятаю, в школі художні вчилися, вже ходили легенди, що є такий вчитель Стороженко, який навчить, який сам уміє, сам знає і в якого абсолютно інші підходи до викладання, ніж загалом тоді було. Боже провидіння обрало саме унікальну постать нашого професора Миколи Андрійовича Стороженко, знаного художника-монументаліста, графіка, який вже на той час, маючи поважний вік, мав в своєму творчому доробку унікальні твори. Мозаїчні панно в санаторії Ділея, понад 240 квадратних метрів. Це теперішня Херсонська область. Унікальні інкаустичні розписи в Інституті фізики. Знамениті українські народні казки, виконані в техніці гарячо-інкаустики, які були відзначені Національною премією Шевченка. І ось саме в 94-му році Микола Андрійович виношував образ майбутньої майстерні. Засадничо він зрозумів, що саме в світському вузі, напевно, було б найприйнятніше з'єднати, провести незримий місток між українським бароком і академічною традицією. Власне, і до цього ще з'єднати третє начало – це Візантію. І от, починаючи з третього курсу, закладаються підвалини світоглядні майбутніх студентів. От вони на першому-другому курсі проходять загальний курс навчання з анатомії, перспективи, різних технік живопису. Проходять стадії опанування портрету, торсу, портрет рук. То вже на третьому курсі все ускладнюється і в специфіці нашого навчального закладу відбувається поділ на навчально-творчі майстерні. Не можна зразу підійти після картини там, на полотні писати зразу на стіні. Знаєте, треба все ж таки знати, як її загрунтувати, як там левказ покласти, як приготувати це все, як пошліфувати. І тому у нас спеціальний є майстер там Висвободов Олександр Вільєвич, який навчався цьому. І він дуже цей процес хорошо знає. Як покласти золото, це теж секрети. Не так просто, знаєте, його покласти. І вони це все проходять у нас додатково до живопису. Вони ще додатково от вивчають ці технології. Уявіть, в світському закладі у студентів вже паралельно з академічною освітою вони набувають унікальний досвід аналітичної копії в стилістиці Візантії, це третій курс. На четвертому курсі це стилістика українського барокко. І водночас надзвичайно цікавий є прецедент, адже ми знаходимося в незвичайній аудиторії. Це навчально-творча аудиторія дипломна, але ж тут знаходиться навчальний іконостас. Унікальність завдання іконостас, як планував Микола Андрійович, це не лише осягнення практичного досвіду, це ще і пошук споріднених душ, які зможуть в єдиній стилістиці, уявіть собі, кожен із цих студентів – самобутня особистість. Він має за собою ще попередній досвід. Але от зробити цілісний ансамбль руками 10 авторів – це надзвичайно складно. Ми дуже багато бачимо подібних прикладах в церквах, коли в іконостасах є різнобій. Стильовий, пластичний. І от мета – виховати не егоїстів, які будуть кожен співати на свій голос, він все одно зберігатиметься. Але тут є ідея соборності, суголосності авторів, які толерують один одному. І завжди сакраментально звучала фраза Миколи Андрійовича, що ти завжди в своїй роботі вписуєш свого колегу. І все це відбувається від самого початку, ще з третього курсу, коли розробляються форпроекти. І на сьогодні ми маємо такий цікавий прецедент, коли захистився колектив студентів. Зараз вони перейшли на п'ятий курс. І вони дійсно створили цілісний ансамбль. Бо
кожен із окремих сегментів, він відлунює в сусідній роботі і побудований на певній гармонії. Колористичній, ритмічній, стильовій. Прийшовши на третій курс майстерні живопису і храмової культури Миколи Андрійовича Стороженка, я побачив отаку велику сім'ю, таку велику мистецьку лабораторію, в якій формуються художники з відношенням один до одного, до мистецтва. Це все дуже-дуже цікаво. Починаючи від програми навчального іконостасу, коли кожен учень, кожен студент виконує ескізи авторського проєкту іконостасу під керівництвом Леся Солов'я і Миколи Андрійовича Стороженка. Потім на четвертому курсі визріває до виконання ікони навчальний іконостас академії, який Микола Андрійович вів в програму навчання. Це унікально. В світі такого більш ніде немає. Я, впевнено, можу зробити такий висновок, бо я бував і за кордоном, в інших навчальних закладах. Коли в одній майстерні, коли в одній системі педагогічного виховання художника, от таке є, коли художник причетний до мистецтва взагалі, в цілому, коли він мислить не тільки собою, а мистецтвом взагалі. Ми з Миколою Андрійовичем, мою дипломну роботу, яка має назву «Лісова пісня», будували і виношували, мабуть, ще від часів нашого знайомства, бо коли Микола Андрійович дізнався, що я з Волині, з Луцька, він зразу загорівся образом Лесі Українки. Він був невіддільний сам від Шевченка, от такі люди. Микола Андрійович не був байдужий до минулого, до історії України. І ми тоді почали мислити, як оце любов до рідного краю, до батьківщини своєї, де ти народився, те, що тобі рідне і близьке, висловити в картині. І ми, мабуть, більше 3 років працювали над осягненням цієї лісової пісні. Микола Андрійович не раз її вночами перечитував, не раз виникали нові образи. Як поєднати зрими і незрими, як поєднати стихії природи і людину, що таке людина в природі, і що таке та природа в людині, і як передати ті речі, які неможливо передати не словом, не образотворчим мистецтвом, якщо це робити на всіх таких законах раціональних. І якраз досвід генія Миколи Стороженка, вчителя нашого, в тому, що в ньому виникали думки такого плану ірраціонального. Його досвід, його ставлення до мистецтва, його небайдужість, і йому Бог посилав думки, які просто аж мурашки йшли по шкірі, коли з уст людини йшла така інформація. І було зрозуміло, що це, мабуть, від Всевишнього. Це твір про любов, яка не минає жодної людини на цій землі. Це твір про всепрощення, це твір про жертовність, про офірність любові. Бо тільки любов, яка жертвує, тільки любов, яка справжня, яка не чекає свого і яка не чекає взаємності, це взагалі і будує основу цієї роботи. Коли в 90-х роках стала така нагальна потреба, щоб ми відродили наші коріння, так як було в 17-му році, спеціалізували майстерні, і коли іконопис був затребуваний в суспільстві, створили цю майстерню. І за свою історію вона випустила вже десятки людей, які працюють по всьому світу, від Китаю зараз до Франції.
І саме головне, відродили український іконопис. Що дуже важливо, тому що перервана була традиція. І то всі ми бачимо по тому прикладу, коли перші роботи були в Україні незалежні здійснені, наприклад, Михайлівські Златоверхи, дещо там воно ще було не все гаразд. І коли ми зараз бачимо, як випускники майстерні роблять Успенський собор, як зроблена церква Миколи Притиска на Подолі, то ми вже бачимо, що якраз за ці роки склалася, направду, школа, склалася вже своя новітня українська традиція сакрального живопису. І передусім тут можна говорити про визначну роль Миколи Андрійовича Стороженка. Ми з вами перебуваємо зараз в унікальному храмі, одним з найстаровиннішому на Київському Подолі. Це храм Святителя Христового Миколая, який в народі називається Притиск. Доля його трагічна. Упродовж тривалого свого існування він руйнувався. На його місці відбудований був новий храм. Він пережив кілька пожеж. Пережив драму атеїстичної влади. У 83-му році це було, напевно, найтрагічніша сторінка в історії храму Святителя Миколая Притиска. Був обвалений купол. Упродовж 6 років він був реставрований, відновлений, і коли почалась тут служба Божа, постала проблема з відродженням стінопису храму. І саме проведіння вело Миколи Андрійовича, адже це храм його духовного патрона, святителя Миколая. Один із перших розписів в храмі, який був втілений в життя Миколи Андрійовичем, це престольний образ святителя Миколая Мирликійського, що знаходиться в вівторі, зображений на стовпі. Наступним етапом роботи в храмі є видатний розпис в підбанному просторі храму Новозавітної Трійці. Сама найвища точка храму, от його зеніт, сягає 26 метрів. І от ми можемо собі уявити, що саме в склепінчатому просторі до 6-4 квадратних метрів зображення, де нема деформації. Ми, по суті, дивимося на пряму площину. Все решта, так як кути заломлення в сферичній перспективі, постійно змінюються. Тут зовсім інші закони перспективи. І треба було врахувати, що знизу реалістичні постаті можуть мати колосальну деформацію. До чого вдається художник? Він наповнює цей простір двома могутніми постатями. По суті, від точки сходу до барабану у нас йде зображення Бога Отця і Бога Сина. Це колосальні постаті, які в підсумку сягають 56 квадратних метрів. В історії мистецтва майже немає, щоб від діаметру купола і до точки сходу була зображена ця постать. Тому що нижня частина, вона йде в скорочення. Ми тільки можемо повноцінно сприймати лише обличчя. Наступна проблема, яку просто геніально вирішив Микола Андрійович, восьмирік барабану складається із восьми кутів. По суті, ми маємо вісім граней, вісім ребер. Архангели, які сягають заввишки понад 4 метри, намальовані на гранях. Ми можемо розгорнути книгу і уявити, як намалювати от на цьому згині рівно посередині постать. По суті, вона складена як книга. І до всього ж вона намальована на похиленій площині. Нічого подібного в світі не було створено. Паралельно з навчанням в академії Микола Андрійович запросив своїх учнів і колег, які працювали асистентами в навчальному закладі, але і самих студентів, до розпису цього унікального храму. Народиться метафора від школи до храму. І от саме великий художник і вчитель наважився ввести і причастити своїх учнів до великої культури сакрального мистецтва. Він бачив цю вертикаль храму цілісно, як єдиний ансамбль. Від купола, барабана, парусів, стовпів храму. І тут ми можемо бачити роботи безпосередньо виконані в єдиному архітектоніко-стилістичному ключі, якому, власне, уявляв Микола Андрійович, як цілісний об'єкт, глобальний. Поруч з ним працювали його учні, його команда. Зокрема, це такі художники, як Володимир Недайборщ, Олесь Соловей, Олександр Цугорок, Денис Савченко. Кожен із цих художників має ті точки, які виконані безпосередньо під керівництвом вчителя в цьому храмі. І ще двоє художників,
Герасименко Сергій і Олександр Крюк виконували орнаментальні роботи. І для кожного з учнів Миколи Андрійовича це був колосальний етап в їхньому творчому становленні. Справді, біля великих майстрів, які на своїх плечах тримають небо, як у Веніаміна Віршеліна Василя Костенка, Микола Андрійович передавав цю естафету своїм учням. І от цей храм є цим унікальним прикладом. Наші випускники буквально навіть мені на днях телефонували, зараз розписують великий храм в Житомирі. Успенський собор теж наші випускники розписують от час, в даний час закінчують там. І вони по всій Україні, навіть в Росії і в Молдавії їздять, от, і мають. Якраз ця майстерня, вона, і я думаю, що має от, в даний час перспективу в чому? Тому що є от, запрошення. Все-таки храми будуються в Україні, відроджуються, а треба комусь розписувати їх. І одною молитвою храм не розпишеш. Треба ще і мати якесь знання, знаєте. Тому от таке поєднання у нашій майстерні духовного і професіонального, мабуть, і є таким, ну, зразком, як кажуть, в сучасному світі, що студенти можуть знайти собі роботу, якось прогодувати свою сім'ю. А ви знаєте, я вже встиг поїздити багато за кордоном, побачити, навчатися в Англії, там, бути, працювати в Парижі. І я зрозумів, що у нас в Україні школа на дуже високому рівні.